Дорогі браття та сестри закарпатці, шановні телеглядачі, Христос Воскрес! Маю за честь сьогодні привітати всіх вас від імені Закарпатської єпархії Православної Церкви України та від себе особисто з великим святом Пасхою Христовою. Серед багатьох великих і радісних християнських свят, як ясне сонце серед небесних зірок, особливою урочистістю, особливою радістю вирізняється свято Світлого Христового Воскресіння, свято свят і торжество сторожеств. Святкувати Пасху – це означає всім серцем відчути і пізнати силу і велич Воскресіння Христового. Святкувати Пасху – це означає бути учасником Воскресіння Христового. Святкувати Пасху – це всім серцем і всіма помислами дякувати Богові за всі Його невимовний дар, дар Воскресіння, дар любові. І не дивно, адже Воскресіння Христа – це непорушна опора, головна основа нашої віри. Своїм воскресінням Христос показав істинність свого божества, правдивість свого вчення, спасенність своєї смерті, велич і силу благодатних дарів, даних заснований ним церкві. Невмируща радість воскресіння Христового, вона живе у віках, вона приходить до нас через пасхальні піснеспіви православної церкви, починаючи з часів апостольських. Вона приходитиме до віку, безперервна, дійсна і безсмертна, передавана церквою протягом 2000 літ її історії, ця радість велично стверджує благовістя святих апостолів, що Господь воістину воскрес. Сьогоднішній святий день є днем братерства всього людства. Цієї днини християнин повинен подивитися на людину, як на найбільший скарб, побачити в ній свого брата, порадіти з нею, як з другом. Великодня радість спонукає людей до взаємних обіймів. Великоднє христосування – це момент, коли християни мають почувати себе справжніми братами. Це велике почуття. І коли б воно оволоділо всіма людьми, то все на цьому світі перемінилося б. Зникли б недовір'я і ворогування, страх поступився б місцем загальному миру. Отже, у ці пасхальні дні сердечно вітаю керівників та працівників владних структур Закарпаття усіх рівнів, народних депутатів України від Срібної землі, вітаю силові та правоохоронні структури області, волонтерів, представників ЗМІ, освіти, культури, охорони здоров'я, прикордонників та військовослужбовців нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, а також усіх вас, браття і сестри, з великим святом Воскресіння Христового. Нехай світло Пасхи Господньої зберігає в наших серцях радість життя, взаємну любов, братерство між людьми. А ми, сини й дочки Небесного Отця, зміцнені перемогою життя над смертю, добра над злом, натхненні божественною любов'ю, обіймемо один одного і промовмо: Христос Воскрес! Воістину Воскрес!